що ж, пані та панове, сьогодні ми ще раз переконалися, що найкращі люди живуть в Україні. І ми їх вшановуємо тут, на церемонії «Людина року». І нехай у нас в країні не росте чай, кава, ВВП, зате в нас в країні росте капуста. І в ній ми знаходимо найкрасивіших дітей. На сцені заслужена артистка України Катерина Бужинська та дитячий ансамбль «Пульс». Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми і брати. Ми з тобою і є ця країна. Україна – це я, Україна – це ти. Україна – це ми, Україна. Заря палаюче слово, це Дніпро стрімкий і Черемош, це смереки такі чарівні, але в першу чергу це люди, це юнак, що замріяно любить, це дівчина, що вірно кохає, це народ, що співає пісні. Україна – це ти, Україна – це ми, Україна. Дивний спів солов'я, білий квіток сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми і брати, ми з тобою і є ця країна. Україна – це я, Україна – це ти, Україна – це ми, Україна! Білий квіток сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми і брати, ми з тобою і є ця країна. Україна – це я, Україна – це ти, Україна – це ми, Україна. Україна – це я, Україна – це ти, Україна – це ми, Україна! Ми запрошуємо на сцену всіх лауреатів, переможців, членів Вищої академічної ради та учасників церемонії. Слова Рибчинського, музика Ніколо! Тобою і є ця країна. Україна – це я, Україна – це ти, Україна – це ми, Україна!